Доктор філологічних наук Тетяна Монахова сьогодні в студії «Нового дня». Вітаю вас. Вітаю. Отож, як ми побачили, не усі люди використовують ручне письмо, деякі використовують електронні гаджети. Взагалі, у минулому дуже багато уваги приділялось саме каліграфії. Ручному письму зараз це відійшло на другий план. Як це повпливало на розвиток дітей і взагалі, як це повпливало на навчання? Ну, якщо говорити про історію каліграфії слов'янського письма, то воно почалося з кирилиці у 9 столітті. І до 14 століття використовували шрифт, який називався устав. Кожна літера була витвором мистецтва, її ретельно малювали, вона була візерункова. З 14 століття до 15 вже був напівустав, літери були з'єднані з нахилом направо. І з 15 століття ввели спрощений варіант почерку, так би мовити, скоропис, для того, щоб писати швидко. Ну, а в 16 столітті з'явилося книгодрукування, яке зламало історію, перебіг історії. І сьогодні, власне, ми стоїмо на черговому такому цивілізаційному зламі, коли цифрові технології змінюють і наше життя, і систему освіти, і виховання дітей, коли маленька дитина, якій ще там не виповнився рік, вона вже сидить з гаджетом, вона вже сидить з планшетом, з телефоном, і ручка попадає в її руку пізніше, ніж електронні прилади. Писати вони навчаються з допомогою гаджетів, надсилаючи повідомлення у соцмережах, але ж як це впливає саме на почерк, і чи є це нормою? Дивіться, коли ми говоримо про те, що дитина пише рукою, це означає, що працює не тільки ручка маленької дитини, а це тренується мозок. Нейронні зв'язки напряму пов'язані з дрібною моторикою рук. І тому для того, щоб особистість розвивалася гармонійно, повноцінно, для того, щоб інтелектуальний розвиток вашої дитини був повним, треба все ж таки навчати писати дітей. Не просто знати, як накреслити літеру А чи літеру М, а треба навчати процесу виведення кожної літери. Не дарма наші перші вчительки так довго стояли над нами і змушували, щоб кожна літера була гарно виписана, каліграфічно. В цьому був сенс. В початковій школі діти навчаються гарного письма, потім, звісно, почерк псується. Це теж пов'язано зі скорописом. Що швидше пишеш, то гіршим стає почерк. Але психологи говорять, що в 11 років, коли дитина починає перейматися тим, яке вона враження справляє на однолітків, як до неї ставляться оточуючі, особливо дівчатка замислюється над своїм почерком. І вони починають експериментувати. Літери стають або круглими з нахилом в ліву сторону, або якимись такими, знаєте, з гострими кутами. Це свідчить про те, що особистість формується, і вона переймається тим, як до неї ставляться. У хлопчиків навпаки. Ну, що це за дівчачий почерк? Треба писати нерозбірливо. Взагалі можна сказати, що є професії, яким притаманне красиве писання. Звісно, всі вчителі пишуть, зобов'язані писати красиво і розбірливо. І абсолютно усі знають про почерк лікарів. Є такий жарт, що якщо вам виписали рецепт, і ви можете прочитати, що там написано, стережіться, можливо, лікар був несправжній. Однак, я думаю, що незважаючи на інтернет, на електронні гаджети, процес написання листів руками – це такий хендмейд у наш час. І, можливо, мода на це повернеться, тому що написати і зробити щось близькій людині своїми руками, власноруч, це значно тепліше, душевніше і приємніше, ніж надрукувати і відправити імейл. І от, власне, гарний почерк в цьому теж відіграє небо і король. Існує наука графологія, яка вивчає вплив почерку на особистість людини. І ось за допомогою цього скоропису, коли у людини погіршується почерк, як це впливає на її особистісні якості? Через те, що ми пишемо в основному друкуючи, і пишемо вручну набагато менше, як це повпливає на наші якості, тим, що ми будемо якось погіршувати свій почерк? Справді, зв'язок є. Коли людина відчуває, що в неї брак часу, вона не може спланувати свій час, зараз є окремий напрям, тайм-менеджмент, цілі тренінги проводять. Коли людина відчуває, що вона розгублена, чи вона перебуває в певному психологічному стані, який її не задовільняє, я думаю, що варто погратися з почерком. Варто навчитися на аркушах планувати, прописувати свої справи. Причому те, як ви заповнюєте аркуш, чи залишаєте береги, чи пишете щільно, чи широкі у вас літери розмашисті, чи навпаки дуже дрібний почерк. Все це засвідчує про те, в якому психологічному стані ви перебуваєте. І аби поліпшити настрій,
спробуйте із задоволенням написати вручну якийсь текст, можливо, поезію. А що ми можемо порадити батькам, діти яких дійсно не хочуть писати, але ми розуміємо, що це важливо для їхнього розвитку? Тренувати дітей потрібно. З іншого боку, якщо примусово наполягати на тому, сиди і переписуй тексти, то це відіб'є охоту писати. Існують вправи, в тому числі ігрові, у формі гри. Я думаю, що в початковій школі, незважаючи на всі реформи освіти, все ж таки залишаються ще завдання з каліграфії, і перші вчительки наші, вони пильнують, щоб діти писали красиво. Я думаю, що треба заохочувати, можливо. Можливо, грати з дітьми в гру, що краще ти напишеш, що гарніше буде виглядати твій лист, то і вигадувати якісь подарунки, можливо, маленькі. А ось ваші студенти, вони обирають більше на лекціях записувати ваші лекції, чи, можливо, їх надруковувати під час того, як ви диктуєте? Зрозуміло питання ваш. У нас в Могилянці є центр японської культури, і там навчають каліграфії, японським іерогліфам. Однак наші студенти на парах, частіше вони конспектують вручну, вони пишуть руками. Є такі, що приносять ноутбуки і набирають текст, тому що вважають, що це економно, і одразу в тебе електронний конспект, з яким можна поділитися. А це якось відображається на їхній розумовій активності? Є спад? Знаєте, як науковець я не можу голослівно говорити, що ті, які пишуть руками, розумніші. Я не проводила такого дослідження. Однак помітно, що творчі особистості, у нас журналістська спеціальність, спеціальна журналістика, дуже багато людей з нерозбірливим почерком, і вони самі жартують з того, що обдаровані люди, талановиті, геніальні, як правило, мають нерозбірливий почерк. Однак це теж таке сумнівне твердження, яке потребує, це швидше стереотип, ніж науково доведений факт. Частіше студенти конспектують руками, вручну, і потім передають, навіть, я знаю, ці конспекти одне покоління старшому-молодшому. Тобто ця традиція, вона залишається, і я би сказала так, що якщо ви не володієте навичками красивого письма, можливо, це не так помітно. Помітно те, що ви ними не володієте. Тобто трапиться таке в житті, можливо, станеться така ситуація, коли треба буде щось заповнити, щось написати, і якщо людина має поганий почерк, все ж таки ставлення людей до неї, ну, тобто, це позначиться. Ставлення до людини також залежить від її почерку. І навіть коли ти йдеш влаштовуватись на роботу, твій роботодавець може не взяти тебе на роботу через твій поганий почерк. Я не думаю, щоб аж так не взяти на роботу, все ж таки дивляться на резюме, на якісь показники такі фахові. Однак, якщо ти читаєш текст, який не можеш розібрати, ну, звісно, певна негація виникає до цього. До того, хто написав цей текст, власне, до самого тексту, тому треба писати розбірливо. А ось існує методика у вчителів для того, щоб дитина краще писала, занижати їй бали за ведення зошиту. Якщо робота написана правильно, особливо це дивує людей, які отримують погані бали за математику, що задача вирішена правильно, але за поганий почерк, можливо, за якесь закреслення, їм знижають бали. Як ви до цього ставитесь? Я ставлюся до цього негативно, тому що якщо математика, то тут ми оцінюємо вміння дитини розв'язувати, мислити, аналізувати певні процеси. Якщо вони дитина не відступила там дві клітинки і замість там пропустила замість двох клітинок три, і за це знімають бали, це, звісно, неправильно. А в початковій школі, на уроках письма, на уроках української мови, літератури, на це треба, звісно, зважати. Дякую вам за те, що розповіли нам, як почерк впливає на нашу особистість, про дійсно його важливу роль у нашому житті.